Стан справ із вільним доступом людей з обмеженими можливостями до об'єктів житлового та громадського призначення в Україні активно обговорили під час навчально-практичного семінару, учасниками якого стали члени Всеукраїнської організації Союзу інвалідів України та їх регіональних представництв із 16 областей. Ми проводили на півдні України, в Донецькій області. Тепер вирішили провести в Закарпатті. Чому? Нас цікавить стан справ з доступністю, тому що відомо, що доступність – це є вільне життя, можливість вільного життя для людини з обмеженими можливостями. Активно обговорювали якість уже створених елементів доступності для людей з обмеженими можливостями. Мова про місця парковки, поручні, пандуси, спеціально облаштовані санвузли. За словами самих представників Союзу організації інвалідів, всього цього дуже бракує в населених пунктах України. А ті, що вже існують, не відповідають нормативно-правовим актам і зроблені лише для імітації виконання закону. Шкода, що все робиться для галочки. От зробили такі пандуси, що краще колясо штика винести. Можна нормально зробити пандус. Вони зроблять, та навіщо тоді такі пандуси робити? Та краще для галочки не потрібно робити. Про автобусні зупинки для людей з особливими потребами взагалі окрема розмова. На Закарпатті таких практично не існує. За словами керівництва служби автомобільних доріг, брак фінансування дозволяє хіба що облаштувати пішохідні переходи там, де тротуар знаходиться значно вище, ніж сама дорога. Справа в тому, що вже більше 5 років області не доводяться плани фінансування середніх ремонтів. Такі питання можливо було вирішити, найкраще вирішувати при нормальних ремонтах доріг, приводити це до всі питання такі до норм. Учасники семінару нарікають, як центральна, так і місцева влада практично в усіх областях сьогодні не може забезпечити вільний доступ для інвалідів. Хоч їх самі наголошують, це потрібно не тільки для людей з обмеженими можливостями, адже, наприклад, люди похилого віку також потребують елементарних поручнів, аби пройти сходами в соціальну установу, не кажучи про багатоповерхові будівлі. Не треба говорити про те, що це для людей з інвалідністю. Це для людей маломобильных, это для людей уважаемого возраста, которым уже и за 60. Это для мамочек, которые хотят стать матерями. Это для тех бабушек в школах, которые ходят за детками в определенную группу. Нельзя делать что-то именно для инвалида. А нужно делать для всех, для тех, которые вот благодаря этому поручню не сломаются. За словами керівника Закарпатського регіонального центру соціально-трудової реабілітації, яка побувала в різних країнах світу, на відміну від України, в країнах Європи та США проблема доступу людей з особливими потребами до життєво необхідних об'єктів вирішується набагато краще. І справа тут не у фінансуванні, про що можна часто почути від чиновників, а в елементарній повазі прав людини. В Америці поважають права людей, і в тому числі людей з інвалідністю. Коли почнуть поважати права людей в Україні, отоді ми можемо сказати, що ми в Європі, чи ми близько коло. А зараз ми дуже далеко від Європи, хоча розмов дуже мало. Наше місто Ужгород на 4 кордонах, так? І я не знаю, коли ви були в ЧОПі, от, це ворота України. По цьому можна сказати все. Там доступності нема апріорі. Слід відзначити, що на днях Верховна Рада України посилила відповідальність за паркування, зупинку та стоянку транспортних засобів на місцях, призначених для осіб з інвалідністю. Відтепер зухвалих водіїв штрафуватимуть на суму від 1020 до 1700 гривень. Це саме стосуватиметься і суб'єктів господарювання за необлаштування місць для інвалідів на паркувальному майданчику або ж тротуарах. Однак часто навіть такі штрафні санкції не покращують ситуацію, кажуть самі люди з обмеженими можливостями. Це повинно стати моральним принципом для всіх, і тільки тоді кожен, незважаючи на стан здоров'я, зможе жити повноцінним життям.